Вітаю усіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу ЮА «Тернопіль новини» у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. 85 із 85 виборчих дільниць, які входять до 163-го Тернопільського округу, отримали бюлетені. З 1 квітня в Україні припиняють фінансувати оплату медичних послуг пацієнтам без декларації. Сьогодні був останній день, коли можна було брати сімейного лікаря. 120 військовозобов'язаних особового складу підрозділі територіальної оборони взяли участь у військовому вишколі. Із 85 виборчих дільниць, які входять до 163-го Тернопільського округу, отримали бюлетені, повідомив голова округу Василь Михальський. Загалом, за його словами, члени окружної комісії номер 163 роздали 380 упаковок виборчих бюлетенів. Як це було – у сюжеті Анастасії Чичко. О 9-й годині в 20-му кабінеті Тернопільського палацу культури «Березіль» розпочалося засідання окружної виборчої комісії номер 163. На ньому були присутні 18 із 29 членів комісії. До порядку денного внесли питання про передачу бюлетенів головам дільниць. На порядку денному на сьогодні передача виборчих бюлетенів головам, уповноваженим членам дільничих виборчих комісій. Можемо підніматися, тому що там вже дуже багато. О 9:20 на третьому поверсі члени комісії розпочали підготовку до роздачі бюлетенів. Голова окружної комісії відкриває опечатане приміщення, в якому два дні зберігалися упаковки з бюлетенями. Щоб отримати упаковки з бюлетенями, потрібно три представники дільничних комісій. Спершу вони підходять сюди, тут члени окружної комісії викликають їх за номером дільниці. Вчора розроблений був приблизний графік отримання бюлетнів, розділений на 8 на блоки, по 8 дільниць на кожну годину. Наприклад, з 9-ї години по 10-ту годину отримує дільниця з 96-ї по 103-ї. Коли представників тієї чи іншої дільниці викликали, вони підходять до першого столу. Там реєструються і отримують необхідний набір речей і документів. Ми видаємо пломби для опломбовування урн під час голосування. Пломби видаються по дві на одну урну. У нас є вже список, скільки урн на якій дільниці, і відповідно по дві пломби на одну урну. Далі вони отримують пакети, отримують протоколи. Тоді вони отримують ще інші документи, бейджики, пакет документів, які їм буде потрібно. Після цього представники дільниць отримують упаковки з бюлетенями, їх видають члени окружної комісії. Получають від нас ту кількість бюлетнів, яку виділили ЦВК на ту чи іншу дільницю. Кожна дільниця має свій номер. Наприклад, дільниця номер 611-103 підписана. Для кожної дільниці виділено пачки є по 500 штук, тобто є тут 2394, наприклад. 2394 бюлетня виділено на дільницю 611-103. Воно по протоколу вони підписуються, получають. За бюлетенями разом із секретарем і заступником прийшла голова дільничної виборчої комісії номер 107 Ольга Пелех. Отримали 5 упаковок, в яких повинно бути 2487 бюлетенів. Зараз проштампуємо, прорахуємо, звіримося з актами передачі. Якщо йде все добре, саме печатку і заховаємо в сейф. Якщо не йде, слаємо акт, що яка кількість не сходиться. Ми маємо контрольну колодочку і там дата, коли вони запаковані і коли виймуться. Ранком після 7:15 будемо виймати в неділю 31 числа. Представники дільничних комісій транспортуватимуть бюлетені до дільниць у супроводі правоохоронців, повідомив голова окружної виборчої комісії номер 163 Василь Михальський. Це буде транспортуватися під конвоєм, і за кожною дільницею закріплена машина, ну таксі. Ми заключили угоду, за кожну дільницю закріплено автомобіль з одним поліцаєм. Ми будемо здійснювати видачу виборчих бюлетенів на протязі цілого дня, поки остання виборча дільниця не отримає виборчі бюлетені. Представники поліції надавати коментарі нам відмовилися. Анастасія Чичко, Андрій Прокопів. Новини.
25 березня упаковки із виборчими бюлетенями з Центральної виборчої комісії привезли до Чортківської окружної комісії номер 167, Трибувлянської окружної комісії номер 166 і Збаразької комісії номер 164. 26 березня бюлетені передали у зборі в окружну комісії номер 165 і 27 березня в окружну комісію номер 163 у Тернополі, повідомив виконувач обов'язків директора обласного вузла служби спеціального зв'язку Олег Погрібний. Виборчий бюлетень має 10 ступенів захисту від підробки. Наприклад, при спробі скопіювати його проявляється напис «Увага». Вартість одного бюлетеня становить 4 гривні 26 копійок. За час незалежної України бюлетень є найбільшим за розміром – 20 на 80 сантиметрів. Він містить відомості про 39 кандидатів, розташовані прізвища в алфавітному порядку. Сімдесят вісім незалежних спостерігачів Світового конгресу українців спостерігатимуть за виборами в Україні. У Тернополі вони відвідають 10 дільниць, повідомив президент Українського конгресового комітету та голова комісії спостерігачів від Українського конгресового комітету Америки Андрій Футей. Зараз він перебуває у Тернополі. За його словами, члени цього комітету були присутні на президентських виборах в Україні з 1991 року. Цього року з тих 78 спостерігачів, які приїхали зареєстрованих, ми роз'їжджаємо в 9 регіонів, 9 областей. Також будуть спостерігачі і по виборчих дільницях у нас в Америці, це в Чикаго, в Нью-Йорку, в Вашингтоні і в Сан-Франциско. Головна мета нашої місії – це є, щоб визнати, що вибори відбулися чесними, що вони були прозорими, що вони дотрималися всіх різних демократичних власне засад, так як в Європі є, в Америці, Канаді і в Австралії. Сподіваюся, що наші люди, наші спостерігачі до понеділка будуть мати свої власне свої заяви, свої інформації. Ми будемо в Києві вже в понеділок, після обіду будемо мати прес-конференцію в Києві, власне, з нашими першими такими зрозумінням, що відбулося під час виборів. І тільки будемо коментувати, чи дійсно вибори були чесними і відкритими. Український конгресовий комітет Америки – безпартійна організація, яка представляє українську громаду Сполучених Штатів Америки, є членом Світового конгресу українців. Заснована на першому конгресі американських українців у Вашингтоні 24 травня 1940 року за участі понад 800 делегатів від 188 місцевостей. Зараз об'єднує понад 2 мільйони українців в Америці, розповів Андрій Футей. П'ятнадцять випадків порушення передвиборчої агітації зафіксували поліцейські з початку виборчої кампанії в області. З них 13 – це адміністративні правопорушення і 2 – кримінальні справи, розповів начальник Нацполіції області Олександр Богомол. За його словами, під час виборів президента України 31 березня 1800 поліцейських будуть працювати на Тернопільщині. У нас в залишку зараз залишається 15 матеріалів ЄО і 2 кримінальних провадження, по яких ще не прийняті рішення. Це по можливому підкупу виборців і по пошкодженню сітілайтів по вулиці Коновальця в місті Тернополь. Ми кваліфікували як хуліганські дії. По тих зверненнях політичних партій, представників кандидатів в президенти щодо можливих підкупів виборців, поки ми не маємо конкретики, де хтось когось підкупляв. На ОВК буде 10 працівників поліції, крім цього, на кожному ОВК буде підрозділ Національної гвардії вже в неділю, в день голосування, на кожному ОВК буде спецпідрозділ поліції. І кількість не розголошую, вибухотехнічна група, яка зможе відреагувати на будь-які повідомлення про замінування або виявлення небезпечних предметів. Слідчо-оперативні групи, групи реагування патрульної поліції, криміналісти і також куратори від центрального апарату Головного управління Національної поліції в області. Крім цього, в обласному центрі в нас залишаються працювати в управління КОРД,
дві групи, які зможуть оперативно виїхати в будь-яку точку області. Координаторка спостереження громадянської мережі «Опора» за виборами в області Ольга Галушка розповіла про порушення передвиборчої агітації, які вони зареєстрували у березні. Було зафіксовано наявність агітаційних матеріалів з кандидата в президенти Руслана Кошулинського, на яких не було зазначено вихідних даних. Також був випадок, коли 19 березня перед початком Ради регіонального розвитку Тернопільщини в залі, де проходив цей захід, перед офіційним його початком було зафіксовано на екрані за столом президії, транслювався відеоролик з агітацією за кандидата в президенти Петра Порошенка. Протягом березня були зафіксовані випадки псування агітаційних матеріалів кандидатів в президенти. Також 27 березня в місті Тернополі, це вже працівники правоохоронних органів, разом з представниками команди Анатолія Гриценка, наш спостерігач також був присутній під час такого одного із цих інцидентів, затримали декілька осіб, які роздавали газети «Чесно про чесного». Ця газета має ознаки чорного піару проти кандидата Анатолія Гриценка. За словами Ольги Галушки, 6,5 тисяч жителів області тимчасово змінили місце голосування. Із них в межах області 44 тисячі 469 осіб. Вирішили голосувати на Тернопільщині 1814 осіб з інших областей України. Також на голосування в області зареєструвались 35 осіб, які були за кордоном. «Опора» зафіксувала два випадки, коли запрошення на вибори прийшли на ім'я людей, які вже померли, повідомила омбудсменка із захисту виборчих прав громадянської мережі «Опора» в області Ольга Мазаєва. Повноту реєстру виборців мали право перевіряти політичні партії, які входять в межі фракції Верховної Ради. Вони кожного року мали право звернутися до реєстру виборців і перевірити. Ну, методи перевірки, знаю, різноманітні могли бути. Але, на превеликий жаль, ми отримали ситуацію з недостовірними даними, з деякими проблемами з реєстром лише перед виборами. Тут також стоїть питання до всіх учасників, які, згідно закону, мають право проводити таку перевірку. Чому вона не робилася, чому вона робиться? Вибори президента України відбудуться в неділю, 31 березня. На них зареєструвались 39 кандидатів. З 1 квітня в Україні припиняють фінансувати оплату медичних послуг пацієнтам без декларацій. Сьогодні був останній день, коли можна було обрати сімейного лікаря. Наша кореспондентка Анжела Шова побувала у міському центрі первинної медико-санітарної допомоги. Там за цей тиждень підписали 2900 декларацій, повідомив директор центру Микола Медвідь. Володимир Адамчук підписує декларацію з лікарем сімейної практики Олександрою Бочан. Мої друзі, родичі, знаю, сказали, що 1 квітня мені закінчується термін підписання декларації. Прийти підписати. Бо як не пишу, платна медицина оплачувана. Олександра Бочан працює лікарем понад 30 років. Уклала 1154 декларації з пацієнтами. Перед 1 квітням бажаючих підписати декларацію стало більше. Останній тиждень декларації 30 десь склали. Запитують, які вони будуть послуги отримувати безкоштовно. Це огляд, значить, сімейного лікаря, потім обстеження, яке на первинній ланці. Це загальний аналіз крові, сечі, цукор крові, холестерин крові, кардіограму, флюорографію. Ну і по можливості надання медичної допомоги на первинній ланці – також, значить, направлення до вузьких спеціалістів, якщо це потрібно, на консультації на вторинний рівень. Директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Тернополя Микола Медвідь розповів, в обласному центрі 133 тисячі 670 осіб уже уклали декларації сімейними лікарями. Лише минулого тижня підписано 2900 угод. На запитання, чи надаватимуть медичну допомогу людям, які не мають підписаних декларацій, Микола Медвідь відповів. Якщо людина звернулася з невідкладним питанням,
медична допомога буде надана в будь-якому випадку, при цьому лікар запропонує укласти з ним декларацію для того, щоб при наступному зверненні плановому цих питань вже не виникало. З 1 квітня отримати медикаменти по програмі «Державні доступні ліки» можна буде виключно за допомогою електронного направлення, рецепта, вибачте, який зможе виписати той лікар, якому подана декларація. З 1 липня отримати направлення на певні види обстежень, які оплачує держава, можна буде тільки за електронним направленням сімейного лікаря. Начальник обласного управління охорони здоров'я Володимир Богайчук каже, до 1 квітня усі пацієнти були поділені на два реєстри – червоний та зелений. Хто не підписав декларацію, це червоний реєстр, і сьогодні держава виділяє на такого жителя 120 гривень. Зелений реєстр – це, якщо пацієнт підписав угоду, значить 370 гривень. До 1 квітня у нас проводилося фінансування як по червоному реєстру 120 гривень, так і по зеленому реєстру. Зараз є постанова, яка сьогодні говорить про те, що з 1 квітня у нас призупиняється фінансування по червоному реєстру. Громадяни, які до 1 квітня не уклали угоду з сімейним лікарем, не зможуть скористатися державною програмою «Безкоштовна діагностика» та придбати препарати за програмою «Доступні ліки», каже Володимир Богайчук. Звичайно, що є стаття якраз Конституції України про обов'язкове надання медичної допомоги. Ми це будемо робити, але оцей саме перехідний період, ми всі повинні розуміти, що той, хто підписав якраз угоду, він має багато різних, більше таких шансів отримати безкоштовну медичну допомогу. Тому що той, який не підписав, він не зможе скористуватися і доступними ліками, і якраз тим обстеженням, яке вже буде на вторинному чи третинному рівні. Анжела Шова, Андрій Бодак, новини. 730 тисяч осіб на Тернопільщині підписали декларації з сімейними лікарями. 300 тисяч не вибрали сімейного лікаря, повідомив начальник обласного управління охорони здоров'я населення Володимир Богайчук. У Тернополі відкрили меморіальну дошку тернопільському хірургу, учаснику АТО, воїну-інтернаціоналісту Михайлу Стасєву. Встановили її на фасаді міської комунальної поліклініки на вулиці Острозького, 6 у Тернополі. У цьому закладі він працював з червня 2013 до квітня 2016 року. Більше у сюжеті Любові Гадомської. Біля міської поліклініки на вулиці Острозького, 6 зібралися рідні, колеги, друзі, бойові побратими Михайла Стасєва. Усього понад 150 осіб. Священнослужителі відправляють молебень і освячують меморіальну дошку пам'яті. Дружина Михайла Стасєва Ольга розповідає, чоловік був доброю та жертовною людиною. Він все своє життя віддавав служінню людям. В його серці ніколи не було браку любові. Дійсно, любові до людей, до ближнього, до родини, до батьківщини. Він був людиною жертовною і він поклав життя, поліг в цій страшній російсько-українській війні за мирне небо над Тернополем, за мирне небо над Україною. Колишній військовослужбовець Олексій Дацюк познайомився з Михайлом Стасєвим, коли отримав поранення у зоні АТО. Він евакуйовував мене з позиції з травмою ноги. В мене була травма, отримав. Він відвіз мене, доставив в центральну лікарню міста Бахмут, колишній Артемівськ, оформив мене там, дочекався, поки по мені приймуть рішення, чи залишати, чи госпіталізовувати, хоча в нього було багато тоді роботи. Познайомився з Михайлом Ярославовичем в 2000 році, коли прийшов працювати під час навчання терапевтичне відділення медбратом, а він вже працював на посаді хірурга. Знаю його як надзвичайно порядну людину, висококваліфікованого хірурга, чуйного лікаря, який завжди готовий був прийти на поміч. І саме головне – хорошим другом. Це людина з великої букви, це патріот, товариш, відмінний фахівець. І ці характеристики можна довго продовжувати. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, новини.
Михайло Стасів народився 21 листопада 1968 року в селі Гайворонка Теребовлянського району Тернопільської області. Служив в Афганістані, закінчив Тернопільський державний медичний інститут. 20 років працював хірургом в Тернопільській міській лікарні швидкої допомоги, був завідувачем хірургічного відділення. У вересні 2014 року пішов добровольцем в зону АТО, протягом 13 місяців надавав медичну допомогу пораненим, в тому числі і під час боїв за Дебальцево. Оперував у Світлодарській лікарні. Із Дебальцевого котла вивіз 187 бійців. Помер 1 квітня 2016 року. Похований на Алеї Героїв Миколинецького кладовища у Тернополі. Двадцять військовозобов'язаних особового складу підрозділів територіальної оборони сьогодні взяли участь у військовому вишколі на тренувальній базі у Білій поблизу Тернополя. Вони удосконалили навики тактичної та військово-медичної підготовки, стрільби зі штатної стрілецької зброї, медичної та інженерної підготовки. На тренування приїхали із Бережанського, Лановецького, Шумського, Кременецького, Козівського районів. Детальніше у сюжеті. Військовозобов'язаний з Ланівців Іван Лобунь працює вчителем української мови та літератури у підрозділі територіальної оборони 2 роки. Проходить навчальну підготовку до стрільби з пістолета Макарова. Інженерну справу, як працювати, це безпосередньо на місцевості, коли є розтяжка, які небезпеки, як працювати індивідуально, як працювати в команді, які є ризики, які є помилки. І основне навантаження, що за тебе відповідаєш перше. Ти відповідаєш сам за себе, а потім відповідаєш за товариша. Ця група військовозобов'язаних займається на вогневому рубежі. Територіальна оборона загартовує, підготовлює до таких випадків, як зараз в нас є на сході. За стрільбою з пункту дистанційного управління слідкує військовослужбовець Роман Зубик. Автоматично піднімається мішення, випускається мішення, фіксується кількість попадань. Відомості стрільби вже відповідно командир бачить, як його особовий склад може кому приділити більше уваги на вогневу підготовку. Залишіть, будь ласка, двигун. Військовозобов'язаний Степан Дунаєцький із села Мечищів Бержанського району вчиться, як діяти на блокпості. Працювали на блокпості, перевіряли документи, перевіряли машину на наявність вибухівки заборонених предметів. На цій навчальній точці працює інструктор з позивним «Доцент». Навчаються, як проводити огляд автомобіля, як розміщувати блокпост, які проводити операції, як спілкуватись між собою, заходи безпеки. Права нога! Граната! Навчає медичної підготовки інструктор Наталія Колодій. Норматив у нас є 15 секунд, в натовській армії 7. Жгути накладаються при критичних кровотечах. Ну і зараз ми вчимося відрізняти критичні кровотечі від некритичних, тому що є моменти, коли жгути просто не потрібні. Ці військовозобов'язані, які приписані до наших окремих батальйонів територіальної оборони, сьогодні в рамках єдиного стрілецького дня вдосконалюють свої знання з бойової підготовки. Наші військовозобов'язані, які приписані до наших окремих батальйонів територіальної оборони, мають сьогодні можливість вдосконалити свої знання. Єдиний стрілецький день ми проводимо щомісячно по п'ятницям. Богдан Боденчук, Василь Панчук. Новини. Такі вишколи проводять з листопада 2016 року, повідомила прес-офіцер Тернопільського обласного військкомату Олена Величанська. Це вся інформація на сьогодні. Більше новин ви можете переглянути на нашій сторінці UA Тернопіль у соцмережі Facebook. Я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора.